70% водіїв не знають, як користуватися Європротоколом у разі дорожньо-транспортної пригоди. Про це повідомили в патрульної поліції. Європротокол – це спеціальний бланк, який заповнюють водії на місці аварії. Потім цей документ стає підставою для виплати страхового відшкодування. Існує перелік умов, за яких можна скористатися Європротоколом. Водії транспортних засобів повинні мати при собі страховий поліс, а також бути без ознак алкогольного сп'яніння. Сума збитку не повинна перевищувати 50 тисяч гривень. Учасники дорожньо-транспортної пригоди не чекають на патруль поліції, який приїде та почне оформляти дорожньо-транспортну пригоду. Вони можуть відразу забрати свої транспортні засоби з проїжджої частини. По-третє, сторона, яка винна у дорожньо-транспортної пригоди, звільняється від адміністративної відповідальності на підставі статті 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Допомогти в складанні протоколу можуть страхові інспектори. Також в поліції попереджують про погіршення погодних умов і закликають водіїв бути уважними на дорозі. Перше та важливе – це безпечна швидкість, це контроль за швидкістю руху автівки, а також дистанція та маневрування. Щодо пішоходів, також слід бути уважними. Перетинати проїжджу частину дороги тільки у встановлених місцях та при цьому дотримуватись правил безпеки.